прийом з 9 години. Це відео зняла жителька села Дерно Оксана Снітенко-Бартошко. Вона – мама трьох дітей. Жінка з самого ранку приїхала у Ківерцівську районну лікарню за допомогою. Її донечка Ніка сильно травмувала руку ще у суботу. Я їхала і спотикнулася, і впала на руку. У понеділок на робочому місці, за словами пані Оксани, крім невропатолога, ніяких лікарів не було. А до травматолога черга вишикувалася з близько 20 людей. Тоді жінка пішла до головного лікаря. Коли вже я сходила до головного, сказала секретарю, підійшла за хвилин 10 жіночка, дуже емоційно пояснила, що лікар буде через 15 хвилин. Але це вже було 10 хвилин, 11-ї. Приймають аналізи, якщо б потрібно було аналізи, до 10:30. Доки поставлять діагноз, доки скільки днів треба ходити в Ківерцівську лікарню, щоб хоча б вияснити діагноз. Не отримавши бажаної допомоги, обурена матір вирішила звернутися до обласного управління охорони здоров'я. Коли там хто наведе порядок в Ківерцях, там тільки саме перше дивляться заплатити спонсорські, зробити ремонт коридорів, де вигляд, і пару показових палат. Вже, ви знаєте, нема сили. Як вже там просидів півтора години мужик, дитинка ДЦП. І якщо мимо цієї дитини ходити, то вже наша рука побита, це вже дрібниця. Заступник начальника управління охорони здоров'я, до якого звернулася пані Оксана, ситуацію коментує по-своєму. Каже, справа не в халатності. У медзакладі просто не вистачає лікарів. Але обіцяє проконтролювати ситуацію. В найближчий час поїду в район, подивлюсь дійсно, чи в них така критична картина з кадрами, чи в них така критична вже ситуація саме з травматологом цим, чи це залежить від людини, чи від кадрової політики. Ніку направили до Волинської обласної дитячої лікарні. Там у дівчинки діагностували перелом кінцівки і саме там надали необхідну допомогу.